Привіт, друзі! У нас сьогодні 23, здається, вересня 2020 року. Заїхали в такий прекрасний, дуже гарний сосновий бір. І весь він такий вкритий мохом. Ну, може трохи дивно, що якось сьогодні тут нема так аж дуже багато польських там чи білих. Я їх там знайшов реально дві штуки поки що. Але що цікаве, хотів би я показати сьогодні, це гриби, які називаються козлячки. Подивіться, вони так само ростуть у моху, як і там, наприклад, польські гриби, чи там може, не знаю, там лисички, чи масляки. От. Давайте якогось витягнемо одного, подивимося трошки ближче. Бачите, він такий, по-перше, в нього під шапинкою трубочки, а не ці, не пластинки. Чимось схожий на якогось, не знаю, маслючка, може, чи на з чим порівняти формою. От. Якось цього гриба більшість грибників уникає, вважають його не чимось таким вартим уваги. А мені здається, що даремно, тому що ці козлячки, вони досить такі смачні. І, наприклад, от якщо не було давно дощів, і ви не можете похвалитися великим урожаєм польського гриба, чи там білого гриба, то ви можете все цілком собі компенсувати такою галявинкою з козлячками. Суттєвий мінус цих грибів для когось полягає в тому, що вони при відварюванні набувають такого, ну, не дуже гарного фіолетового кольору, але то пусте. Тому що потім, якщо їх потушити собі, як звичайні гриби, вони, як на мою думку, зовсім не поступаються смаком тим самим хай польським грибам. Це не вони, а щось інше. А це от ще один козлячок. Бачите? Ми зараз вкладемо в мох, щоб трошки навести різкість на те, що в нього під шапиночкою знаходиться. Ось такий собі грибочок. Тут сьогодні я щось бачив, якщо говорити про те, що його можна сплутати, то я бачив сьогодні тут маслюка перцевого. Він просто пекучий. Ну, дещо схожий на козлячка, але якщо от бачите фотографії, ну, подивитися, скажімо, в інтернеті фотографії козлячків і там тих самих перцевих маслячків, то можна побачити різницю. Але навіть якщо ви наберете маслячків, то ви ними, цих перцевих маслячків, то ви ними не отруєтесь, хіба попечете язика. Так, ну, поки що все. Якщо подобається наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал.